Пленарне засідання депутати, як завжди, починають з розгляду питань земельних. Перший проєкт рішення одразу не зайшов. А все тому, що в середмісті на вулиці Вениченка громадянка Валентина Ліщук просить надати дозвіл на проведення експертної оцінки землі для громадської забудови. Щоправда, як виявилось, на сьогодні будинок там вже зведений. У нас є відеоарбітконтроль, у нас є архітектура, у нас є інші контролюючі органи. Хай дадуть свій висновок. Насправді збудовано на схилі, не дотримані там, я думаю, інші норми розміщення до житлового будинку багатоквартирного. Депутат Ігор Поліщук каже, що вивчав це питання і пропонує за це взагалі не голосувати. Тут є занижена експертна вартість земельної ділянки. Значить, я пропоную зараз це питання зняти з розгляду, земельні комісії взяти на повторне вивчення і заставити заплатити за цю земельну ділянку в місто підприємця нормальні гроші. За процедурою зняти питання з розгляду неможливо, тож усі голосують проти. Після цього проекти рішень голосують пакетами. П'яте питання про передачу громадянці Улянчук за адресою Грекова 2. Шосте питання про передачу громадянці Сопковській за адресою Довженка 25. Питання сьоме про передачу громадянину Савенко на вулиці Полонківській 9. Так проголосували з добрий десяток земельних питань, аж допоки не дійшли до питання зупинок громадського транспорту та розміщених там магазинів. Поновити договір оренди просить один із луцьких підприємців. Однак депутати вкотре пригадали про те, що більшість там встановлених МАФів в жахливому стані і встановлені з порушеннями. Нам треба все ж таки спробувати знайти законодавчий шлях впливу на цих підприємців, тому що всі розуміють, що 80 до 90% цих зупинок, ну так званих вже не тимчасових споруд, а об'єктів нерухомості, встановлені там з порушенням. Тож більшість обранців громади голосують проти продовження договору оренди. Так відмовили двом підприємцям. Варто переглянути стосунки із Волиньобленерго та добре подумати, чи варто поновлювати договір оренди землі під будівництво трансформаторної підстанції, вважає низка депутатів. Відношення Волиньобленерго як до лучан, споживачів їхніх послуг, так як і до інших органів місцевого самоврядування і державної влади, вони є абсолютно неприпустимими. Коли вчора дзвонить працівник нашого Палацу культури і Волиньобленерго, каже, що в мене коротить щиток, у вас скачок напруги. А вона каже, диспетчер, залишайте заявку, ми там розберемося потім десь. До того ж, каже Ігор Поліщук, у місті постійно вимикають світло, мережі застаріли, тож слід запросити керівника підприємства та провести з ним конструктивну розмову з приводу вкладення інвестицій у відновлення міських мереж. З таким підходом депутати погодились. Відтак більшість підтримали проект рішення про поновлення оренди землі ПрАТ «Волиньобленерго». Вікторія Притулюк, Олександр Ватащук, Сфера ТВ, Луцьк.